Та в Запоріжжі тим часом більше думають про відповідність зовнішнього вигляду міста до запитів мешканців. Слова «благоустрій» і «міський бюджет» у нас потроху стають синонімами, хоча на цей раз важко не погодитися з чиновниками, які вирішили витратити гроші платників податків на реконструкцію давно занедбаного так званого скверу піонерів, що між вулицею Базарна та Свято-Покровським собором. Адже за останні десятиліття ця територія перетворилася на справжній смітник і притулок для безпритульних. Парк або сквер піонерів був побудований майже 70 років тому. Тут був і фонтан зі скульптурою, пам'ятник дружбі народів, і лавки, і так далі. Та потім це місце окупували безхатченки та інший сумнівний контингент. Бруд, розбита скульптура, фонтан, що не працює півстоліття – цим став знаменитим сквер в історичному ареалі Запоріжжя. Саме тому, коли вирішили робити тут реконструкцію, її узгоджували у Міністерстві культури. На роботи з міського бюджету піде 17 мільйонів гривень. Останнім часом у цей сквер не те, що ходити, на нього навіть дивитися було страшно. Тепер тут розпочалася реконструкція. Майбутній сквер знову має стати нормальним місцем відпочинку запоріжців, а не алко- чи наркопритулком під відкритим небом. Територія у 7 тисяч квадратних метрів фоновиться плиткою, газонами, новими деревами без вирубки старих, освітленням, лавками, урнами, укріпленням підпірної стінки біля трамвайних рейок, карманами для парковки і новим зупинковим комплексом. Дуже приємно, що підприємці, у власності яких знаходяться зупинкові комплекси, які на сьогоднішній день теж пішли на зустріч і вже заказані, скажімо, такі зупинкові комплекси згідно до того архетипу, який був прийнятий на сесії Запорізької міської ради. І це буде єдиний комплекс. Невеликий підприємець робить своє діло, як кажуть, і людина, коли виходячи з громадського транспорту, бачить перед собою і зупинковий комплекс, який відповідає такій загальній концепції цього скверу. Проте фонтан працювати більше не буде. За словами голови Олександрівської райадміністрації Валерія Мостового, це пов'язано з тим, що планування території змінилося, і вона з усіх боків закрита будівлями. І за ними не буде видно фонтану. Хоча, якщо його видно, власне, зі скверу, то чи має це значення? Втім, пам'ятник дружби народів буде відновлений. І зовсім не з радянських міркувань. В місті Запоріжжя проживає дуже багато національностей, і більше 100. Тому тут будуть відтворені, як кажуть, такі скульптурному вигляді ті національності, які проживають в місті Запоріжжя. А безхатченкам, які обирали цей сквер для тимчасового проживання, або, як висловився міський голова, людям з дуже низьким прожитковим мінімумом, він порадив знайти інше місце.